Хотів би сказати, що за тих 30 років фізика взяла верх, і зона відчуження стала набагато безпечнішою. Так, рівень радіації зменшився в 10 тисяч разів в порівнянні з тими днями, коли відбулася аварія. Аналіз стану справ в зоні відчуження каже, що необхідно прикласти значні зусилля для її реформування. Це стосується питання безпеки, збереження навколишнього природного середовища, поводження з радіоактивними відходами, перетворення об'єкту укриття на екологічно безпечну систему поводження інвестиційної і провадження інвестиційної діяльності. Після зупинки Чорнобильської станції магістральні електромережі високої напруги не використовуються за призначенням. Держава використовує і тратить кошти на їх належне утримання. Не використовуються великі території, які занесені до зони відчуження. Як відомо, найбільш екологічною в світі джерелом електричної енергії є сонячна енергетика, яка має перспективи для використання і застосування у цій зоні. Але відсутність прав розпорядження землею в зоні відчуження не дозволяє будувати сьогодні такі сонячні електростанції. З метою вирішення на законодавчому рівні вищевказаних завдань, вашій увазі пропонується законопроект про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо врегулювання окремих питань правового режиму території, що зазнали радіоактивного забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи, який внесений президентом України і визначений ним як невідкладний.